сила, воля та незламність. Століттями передавались від батька до сина, і я той, хто несе в собі закарбовану на серці козацьку силу і козацьку славу. І я той, хто несе в собі славу волелюбних предків, несхитна воля яких живе і донині. Я той, хто протягом століть несе в собі дух боротьби і ідеї. Той, хто ніколи не схилиться перед ворогом. Я воїн України, незламний і нескорений. Я буду захищати Богом дану мені землю і завжди вірити в свою непереможність.